26 березня в Україні відзначається День створення Національної гвардії. У 2014 році внутрішні війська МВС перетворили на Національну гвардію. І ось вже 5 років це військове формування з правоохоронними функціями. За цей час відбулося багато змін – від повної заміни військової техніки до співпраці з іншими країнами у різних сферах. У нас запровадження школа інструкторів, інститут сержантів, підготовлені інструктора за допомогою країн США, Канади. Маємо нагоду готувати їх професійно. На честь ювілею особливий склад був нагороджений дипломами. Юлія, офіцер запасу, разом зі своїм чоловіком, нацгвардійцем, отримали в подарунок квартиру. У їхній родині троє дітей. У черзі на квартиру вони стояли 8 років. Снимають квартири, чекаємо, стоїмо на черзі. Слава Богу, как бы дают еще компенсацию денежную на съем жилья. Там ежемесячно там 2000, 3000, там, я не знаю уже какие деньги. Как бы тоже помогают, все равно, даже пока стоишь на очереди, поддерживают.